Доброго дня, пані Ірино. Добрий день. Вже минуло, напевно, скоро 5 років, так. Як сумні події навколо школи мистецтв мали місце в Тернополі, що громадськість була шокована, наскільки влада собі дозволила фактично знищити один з кращих закладів мистецьких. Але я нещодавно дізнався, що ви не склали руки, що ви, більш того, ви здобились перемоги. Поділіться з тернополянами, які борються, шукають правду, тому що не так багато є хороших новин в боротьбі з владою. Можна знайти правду, можна перемагати. Більше того, навіть в судах. Так, дійсно. Цього року маємо радісну новину, оскільки Верховний суд виніс свою постанову і скасував цією постановою рішення номер 930 від 28 березня 2018 року про реорганізацію Тернопільської обласної експериментальної комплексної школи мистецтв імені Ігоря Герети. Так, це перемога. Знаєте, коли здавалося, що суд першої інстанції Тернопільський окружний виніс ухвалу щодо все в законі, все так зроблено, як належить, і відмовити у позові. Аналогічно, 8-й апеляційний суд підтримав цю позицію окружного суду, і лише, на щастя, Верховний суд скасував це. Він виніс свою ухвалу. І от у мене перед очима якраз постанова Верховного суду, де написано, що ці суди прийняли своє рішення не на підставі та не у спосіб, визначений законами України. Тобто вони з порушеннями права або норм процесуального права таке. І колегія суддів приходить до висновку про те, що в зв'язку з порушенням суда на попередніх інстанцій норм матеріального права, рішення Тернопільського окружного адміністративного суду від 29 серпня 2018 року та постанова 8-го апеляційного адміністративного суду від 9 квітня 2019 року підлягають скасуванню із ухваленням нового рішення про задоволення позову. І він не тільки скасував рішення судів попередніх інстанцій, він ухвалив нове рішення. Позовні вимоги Ленько Ірини Петрівни задовільнити, скасувати рішення 8-ї сесії 6-го скликання Тернопільської обласної ради від 28 березня 2018 року номер 930 про реорганізацію шляхом злиття Тернопільської обласної експериментальної комплексної школи мистецтв імені Ігоря Герети та Тернопільської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 21 Тернопільської міської ради Тернопільської області у спеціалізовану комплексну школу мистецтв імені Ігоря Герети Тернопільської міської ради. Постанова суду касаційної інстанції є остаточною та оскарженню не підлягає. Тобто рішення, яке прийняла обласна рада, на сьогоднішній день скасоване. І ви, напевно, звертались до обласної ради? Обов'язково, я ж звернулася, оскільки, думаю, може їм не прийшла та постанова. Я звернулася із інформаційним запитом щодо того, чи скасувала обласна рада своє рішення і чи відновлено Тернопільську обласну експериментальну комплексну школу мистецтв імені Ігоря Герети, яка засновником якої таки є обласна рада. Однак мені прийшла дивна відповідь, що це Верховний суд скасував рішення, а не обласна рада. І Верховний суд не зобов'язував обласну раду вчиняти жодних дій. Так що рішення діє до сих пір, і державним реєстратором внесено було запис про припинення юридичної особи Тернопільська обласна експериментальна комплексна школа мистецтв. От такий казус. Тобто рішення Верховного суду для нашої обласної ради зовсім не діє таким чином. Ну, звісно, ми будемо оскаржувати, ми оскаржуємо це рішення, оскільки Верховний суд свою постанову виніс. Ми звертаємося також з позовом до державного реєстратора, аби скасувати державну реєстрацію припинення юридичної особи Тернопільська
обласна експериментальна комплексна школа мистецтв і внести знову реєстраційні, провести реєстраційні дії щодо відновлення Тернопільської обласної експериментальної школи мистецтв. Також ми з позовом про скасування реєстраційних дій щодо реєстрації Тернопільської обласної Тернопільського ліцею номер 21 обласної школи, того новоствореного ліцею, навіть не можу згадати тої назви і не хочу, 20, як на основі якої на правонаступником, яка є правонаступником так званим правонаступником Тернопільської обласної експериментальної комплексної школи мистецтв. І також ми звернулися із позовною вимогою до обласної ради відновити Тернопільську обласну експериментальну комплексну школу мистецтв. Сподіваюся, що все-таки, коли вже ніхто не сподівався, коли вже ніхто не надіявся, що Верховний суд ми виграємо, зважаючи на страшну корупцію, зважаючи на беззаконня, на суди, які в нас, ми всі знаємо, як часто діють, але все-таки не опускати рук, боротися до кінця і бачити, коли вже ніхто не сподівається, воно таке надія приходить і успіх обов'язково буде. Ми тепер вже на відстані тих майже 5 років можемо побачити, що рішення влади було помилковим. Більше того, люди, які підтримували, можливо, помилялись, можливо, просто не хотіли йти, можливо, під інших причин. Потім побачили, що їхні діти не могли там навчатися, що частина дітей покинули, наскільки там доводилось мені читати в соцмережах цей заклад, що фактично, якщо раніше про школу мистецтв чули, діти щось здобували, то теперішній варіант вийшов, просто зайшов глухий кут, як на мене. Ну, знаєте, якщо взяти, що в школі навчалася тоді 351 дитина, і ви пам'ятаєте, як ті діти відстоювали в обласній раді свою школу, ту, яку вони обрали, а не 21-ту школу, тоді фактично дітей було викинуто на вулицю, позбавлено їх конституційного права на освіту, на вибір їхньої освітньої програми, на вибір батьками того закладу, в якому вони хотіли навчатися. Їх просто було проігноровано їхнє бажання і їхнє конституційне право. І дійсно, майже половина дітей одразу не пішла в той новостворений ліцей 21-й. А розійшлися по інших школах, не могли вони, не хотіли вони йти в ту школу, не бачили вони там себе в тій школі. Так само й було викинуто на вулицю частина учителів і працівників. Якщо на той час у нас працювало 95 людей, то майже 40 не пішли в ту школу. Так що майже половина. І з часом, як же мені потім колеги розказують, що частина також дуже багато хто звільнився. Знову ж таки, виявилося, що це не те, що було тут у нас. Ви знаєте, як сьогодні дуже часто мені доводиться чути, що кажуть, але ж приміщення, подивіться, тут не було приміщення. Я кажу, ви знаєте, що 21-та школа була завжди. Ніхто не заважав людям переходити туди, працювати там, переводити дітей. Але чомусь ті діти обрали саме ту маленьку, затишну, домашню, сімейну таку школу. Напевно, люди не розуміють, що приміщення і школа – це не одне й те саме. Тут не стіни тримали дітей, тут люди тримали дітей. І, власне, коли ми бачили, як діти прощалися зі школи, як цілували стіни, як дерева обнімали, це неможливо було без слів дивитися. І це правда. В мене вдома є лист від наших дівчаток, які написали мені, що вони дуже люблять свою школу, і це вже десь трошечки часу пройшло. Тоді вони були у 6 класі. Чи ви ще боретеся за нашу школу? Бо ми дуже хочемо повернутися до неї. І ви знаєте, кожен раз, коли десь руки опускаються, я відкриваю того листа, і воно дає мені натхнення, дає сили, що неможливо просто так опустити руки. Тому що це не тільки школа, це наша освіта, це наші діти, це наше право на право мати право, яке у нас позбавили. Тому що мали бути громадські слухання перед тим, як цю школу навіть реорганізовувати, навіть покращувати. Але цього всього не було. Було проігноровано конституційне право і батьків, і дітей, і учителів. Було фактично знищено єдину в Україні школу такого типу. Знаєте всі, що поряд із загальноосвітніми –
діти мали предметами, діти мали можливість вивчати і мистецькі предмети. Це унікальна школа, і вона була створена ще на зорі незалежності як альтернатива радянській школі. Це була національна школа, єдина в Україні. Тоді, в 90-х роках, коли ми створювали цю школу, це не ми, вона створювалася без нас, але вже роки напрацьовували свою систему. І от за на той час школі було майже 25 років, ми вже мали свої успіхи. Наші діти були талановиті і всюди перемагали. Вони були унікальні, неповторні, не такі, як всі. Це переможці міжнародних конкурсів, це переможці обласних конкурсів, всеукраїнських. Але це просто навіть не це є головним. Діти були щасливі в цій школі. От і все. Вони хотіли йти до неї. Вони бачили себе в тій школі, як в домівці. І батьки, от так вдалося дійсно створити таку систему, таку атмосферу, коли це був єдиний такий механізм, єдиний колектив, де кожен кожного розумів, де кожен кожного підтримував і допомагав. Дітей не ламали, не насаджували свою думку, їх просто підтримували в їхніх талантах, в їхніх поривах, в їхніх інтересах і індивідуальностях. Це були особливі, неповторні особистості, те, що закладено найперше в новій українській школі. Таке, і ви знаєте, коли я мала потім розмову із начальником управління освіти міським, я казала, кажу, а чому, якщо ви хотіли мати ту систему освіти, ми би поділилися? Тобто, замість того, аби цей досвід, який у нас був, поширювати, розвивати і дійсно ділитися нами цим досвідом по всій Україні, замість того, щоб наша школа, Тернопільська обласна експериментальна комплексна школа імені Ігоря Герети, стала такою родзинкою Тернопілля, її просто знищили, а наші напрацювання вкрали, просто вкрали. Так що діти, кажу, і діти не знайшли, не це. Коли ти знаєш справжнє, тоді, напевно, підробки вже на тебе не діють. Чомусь у нас так закладено, що все, що є хороше, у нас знищують. І я кажу, у той час, коли вже тривала війна, адже війна у нас 14-го року, коли дійсно вона стала можливою багато в чому через нашу національну несвідомість, через те, що так багато усього такого проросійського, чого гріха таїти у нас було і залишається до сих пір. Ми, отой національний дух, він дуже слабенький, дуже такий приглушений, пригнічений в нас. А оця школа якраз, от вона виховувала інтелектуалів, індивідуальність, патріотів і особистостей. Це так, якраз от вона формувала таких особистих. Особистостей, таких особливих людей, таких яскравих, які здатні постояти, воювати і відвоювати. І багато в чому я вважаю, що, можливо, навіть і ця школа була конкурентом, аби десь чомусь шкодила вона. От в чиїхось інтересах. Я вже тут тепер сьогодні таке вбачаю. Тому що якщо це національна школа і її знищити, то що тоді проповідує наша освіта і наша влада? Постає таке питання. Просто в мене закрадається такий сумнів. Ви знаєте, що в цій школі вже з першого класу там були ще в 90-х роках і християнська етика, і народознавство, і українознавство, а поряд з іншими загальноосвітніми предметами там і були і дисципліни хореографії, театру, музики, хору, так само і малювання, ліплення. Діти мали можливість розвиватися всесторонньо і всебічно. І от саме в початкових класах вони мали можливість визначитися, що їм обрати в цьому житті. Може, це стане їхнім фахом. А вже з п'ятого класу вже йшло профільне навчання, коли вже діти визначалися, і коли вони могли вже здобути або профіль художній собі, або хореографія, або музика, або вокал, або театральне мистецтво. Тобто діти вже тоді, маючи певну базу, бо дуже часто вони не знали, чого вони ще хочуть в цьому житті, вони вже могли собі визначитися. І ви знаєте, що ця школа дала великі успіхи, тому що наші діти
студентами стали і в Жешові, і в Варшаві, і в Чехії дуже багато наших дітей навчається. І вони не стали не тільки у галузі мистецтва фахівцями. Наші діти стали і лікарями, і інженерами, і архітекторами, і учителями, і перекладачами дуже багато. Тобто дуже різноманітний фах. Нам дуже часто закидали, що ваша школа з мистецької сторони дуже добрі дає знання. А от загальноосвітніх вона не настільки сильні. Але я кажу, якщо наші діти здавали по 190 балів математику на зовнішньому незалежному, до 200 доходило, то про що ми говоримо сьогодні? Наші діти були всебічно розвинуті. І це дійсно правда. Але ви знаєте, як писав колись Гарета в своїй концепції, що навіть якщо діти не оберуть фах мистецтва, тому що це не є обов'язковим в нашій школі було, все одно мистецтво супроводжувати їх буде ціле життя. І так воно й сталося. Діти наші особливі, унікальні і неповторні. І дійсно я б хотіла, щоб такі діти щасливі були в основному усі наші. Ті ще ситуації дуже дивує позиція влади. З одного боку говорили, що от вони хочуть на місці школи мистецтва щось збудувати, знищити. А вийшло так, що вони між собою не зуміли, скажімо так, культурно порозумітися. І там виник заклад, музей, я так розумію, тепер який функціонує. Хоча в нас ніби хороше приміщення краєзнавчого музею, і там дуже багато таких територій, де це радянське можна почистити, і місце для музею нормального, патріотичного, можна було б знайти. На вашу думку, що сталося, чому там взагалі не зробили руїну і не виросла багатоповерхівка, можливо, ви щось знаєте, можливо, чули, бо тоді чутки такі так, найбільше циркулювали. Чуток дуже багато було щодо цього приміщення, і дійсно казали, що там має бути багатоповерхівка. Ну, хто його знав? Можливо, через те, що було стільки протестів і що справа перебувала у судах, а на той час там було 3 позови поряд зі мною, ще подавали 2 позови проти реорганізації, проти рішення щодо реорганізації нашої школи. І, можливо, це зупинило таке і будівництво, я так думаю. Ну, тим більше, що бачите, що справа ж таки не закінчена, Верховний суд виніс свою постанову і далі. Я все ж таки буду добиватися того, аби школа була відновлена такою, як має бути. Ну, бачите, тут взагалі з приміщеннями дуже цікава історія. Адже на самому початку, коли створена була ця школа, нам давали будинок колишньої політосвіти на бульварі Шевченка, 17. Тобто, де зараз було тернопільське телебачення. Так, державне телебачення. Потім в результаті якихось, не знаю, незрозумілих дій, чи то приміщення їм було завелике, чи то що там сталося. І ми отримали приміщення за адресою Медова, 5. Потім нам обіцяли, що побудують поряд будинок великий і на першому поверсі, в тому Андріївському будинку, розмістять школу мистецтв. Нам геть показували проект, як там скрипочки, віолончелі, все це є. Ну і цей розтанув так само проект. Згодом Тернопільська обласна рада вирішила передати нам, навіть є рішення таке, приміщення недобудованої бібліотеки. І була тоді петиція, одна із батьків, Тетяна Цаволик, якраз разом із батьками створили ту петицію про передачу незавершеного будівництва наукової бібліотеки Тернопільській обласній експериментальній комплексній школі мистецтв. Петиція набрала в рекордні строки дуже швидко необхідні голоси. Але, бачите, замість того, аби дати нам приміщення, аби надати можливість школі, дітям, учителям далі розвивати цю, це дійсно унікальна школа, цю унікальну школу нас просто вирішили знищити. Замість надати приміщення, нас сказали реорганізувати, а фактично ліквідувати. Так що, бачите, тут з приміщеннями в нас дуже-дуже багато. Ще навіть був такий проєкт, щоб добудувати школу мистецтв, ще 3-й поверх там, розбудувати її. Навіть були виділені, кажуть, кошти вже. Ну, але потім десь вони поділися, і так ми на тому, що маємо. Ну, ви знаєте, за це рішення прикро, що здавалося
Це, кажу, така патріотична, національна, унікальна школа, яку завжди підтримував Степан Барна, мала би право на існування в той час, коли він був головою адміністрації. І здавалося, що коли вже прийшли до влади такі патріотичні партії, як Європейська Солідарність, Свобода, так, Самопоміч. Ну, але бачимо, що саме від Європейської Солідарності Овчарук, пан тоді був головою обласної ради, виносить проєкт рішення про те, аби... То не було навіть проєкт рішення. Бачите, яка ще ситуація була з тим проєктом, тому що планувалося, що буде приміщення розглядатися. Але ми зрозуміли, що спочатку це було таким, Струсівську школу нам запропонували, але я думаю, в них була вже давно ідея, що підсунути, от вони Струсівську не захочуть, а ми їм тут скоренько 21-ту школу підсунемо. Не було ні постійних комісій, ні узгоджень з колективом, абсолютно нічого, ні проекту рішення не було. Це рішення, ну, виникло з нікуди. Але, що саме основне, і рішення самого не було про реорганізацію школи. Тому що, знаючи те, що планується ліквідація фактично нашої школи, колектив, тобто батьки, учителі і громадськість звернулися до обласної ради, аби школу мистецтв залишили у тому форматі, що є, тобто обласною, Тернопільською обласною експериментальною комплексною школою імені Ігоря Герети в підпорядкуванні управління культури і також просто надати їй власне приміщення. З цим зверненням ми пішли до обласної ради. І от коли якраз розглядалося це звернення, це питання, коли депутати голосували за реорганізацію, такого навіть проєкту не було і питання не розглядалося. На моніторі в той час було про звернення батьківського колективу, вчителів та громадськості. І там, пам'ятаю, що Леськів вніс свою пропозицію, а от ми в 21-й школі проголосували за пропозицію, а про рішення, нове рішення не виносилося. І за пропозицію в цілому, за рішення в цілому не голосувалося. Тобто проголосували за звернення трудового колективу батьків і громадськості, фактично за те, аби надати приміщення школі мистецтв. Тобто це рішення так само було і сфальшоване в той же час. Так що такі цікаві подробиці виникають з того всього. На відстані кількох років завжди помітно життя. Я розумію, що також зараз і приміщення суспільного телебачення також обласна рада починає робити цікаві кульбіти. Ми з вами спілкувались перед інтерв'ю трішки. Я так розумію, ви будете відстоювати правду до кінця і на рахунок цього, я так розумію. Ну дивіться, навіть якщо головне для мене це повернути нашу школу. Так, Тернопільську обласну експериментальну комплексну школу мистецтв. Це те, що було знищено незаконно. Це вже Верховний суд сказав своє слово і поставив крапку. Все, на тому кінець. Але щодо приміщення, щодо майна, то це обов'язок засновника. Відповідно, якщо відновлюємо школу свою, вона знову ж таки повертається до підпорядкування обласної ради, адже засновником є обласна рада, і це її прямий обов'язок – забезпечити матеріальну технічну базу закладу. І те, що сьогодні говорять, що там були такі умови, а не такі, а того не було, а те не мало бути. Так, дійсно, що в нас, наприклад, комп'ютерний клас батьки зробили за свій власний кошт. За стільки років нам жодної копійки не було виділено на поновлення матеріально-технічної бази. Все це робилося руками батьків. І коли батьки просили, що дайте нам приміщення, чи навіть те приміщення просто суспільного, ми теж казали, що хай буде це, якщо не наукова бібліотека. Вони сказали, ми зробимо ремонти самі. Власним коштом, власними руками, тільки дайте приміщення. Наскільки, бачите, потрібна була ця школа нашим батькам, нашим людям, нашим жителям. Кажу ще одне, як спочатку воно планувалося, то це мала бути школа-інтернат або школа з гуртожитком, аби діти з найвіддаленіших куточків в нашій області мали можливість навчатися тут. Тобто забезпечити отою освітою, щоб вона була доступна до всіх. Сьогодні Тернопільський ліцей номер 21, спеціалізована мистецька школа, та, що є первонаступником, вона є міською школою. Вона позбавляє дітей з області права навчатися в цій школі, тому що діє територіальний принцип.
якщо і коли обговорювалося навіть на початках це питання, коли тільки воно десь виникло, то навіть в мене є в протоколі постійної комісії, то сказали, що ця школа розрахована на обмежену кількість, на 600 дітей. А от з дітьми, вона з школою мистецтв, вона не буде влазитися в наповнюваність. А потім якось розширилося там, ти вже влізлися. Як ви думаєте, скільки треба часу, щоб добитись правди? Я розумію, можливо, люди зараз кажуть, зараз війна триває не на часі. Це не на часі, напевно, дратує всіх інтелігентних думаючих людей, які бачать, що відбувається насправді. Тому що громади і люди, які більш живіші, вони відстоюють свої права. Тому що ми читаємо, зараз в пресі відбуваються різні. Тут замміністра ловлять з хабарами, тут чиновники витворяють продовольствам для армії. От, на вашу думку, що скільки часу, що, чи громадам не треба чекати, щоб відстоювати свою правду? Бо, скажімо, ваш приклад, це один з небагатьох, де можна фактично відійшли до фіналу. Показали, ну, що він відстояв, за вами була правда. Ви знаєте, не можна чекати. Просто не можна чекати. Ми знаємо, що там хлопці відстоюють нашу незалежність, щоб Україна далі була Україною. Але тут ми мусимо відстояти свою націю, тому що фактично поряд із тим всередині, що тут твориться, ми втрачаємо свою національність. Тому що можна відстояти територію, а поряд з тим втратити державу, втратити Україну. Тому що сьогодні масово знищуються заклади освіти, знищується освіта, знищується культура, знищується духовність, знищується усе національне. Ви вже, певно, знаєте, що зовнішнє незалежне оцінювання тепер є обов'язковим предметом математика, а не історія України чи українська література. З якою метою це зроблено? Знову ж таки, аби знищити українську національну свідомість, аби знищити, власне, українці. Те, що відбувається сьогодні, просто, от, напевно, та наша школа була першою ластівкою до знедуховленості і денаціональності. От вона дала поштовх для безкарності. Що далі буде, невідомо. Я казала завжди, що, людоньки, це сьогодні навіть не у школі йдеться, не у лісі, не у полі. А йдеться в тому, що знищать нас. Нас випихають з власної країни. Якщо в селі закривають школу, яка була єдиним центром цивілізації, то що чекаєте село? Чи будуть там сім'ї, чи будуть там діти, і чи будуть там згодом люди? Це просто знищення нашої нації і зачищення нашої території, як на мене. А от, власне, заклади освіти, ну що можна сказати, пам'ятаєте, що коли ще за часів Польщі Шептицький по всіх маленьких селах відкривав школи маленькі, тому що він бачив, що за освіченими людьми майбутнє, не за майном, не за матеріальним, а саме за духовністю, за тими, що поведуть вперед людей і виведуть цю націю на вищий щабель. Війна, так, війна. Тяжко, так, тяжко. Там хлопцям дуже важко. Чекати на них – це безсовісно і несправедливо. Ми маємо тут прийняти їх і дати їм створити всі умови, аби вони відійшли, відтанули трошечки, забули жахіття ті, які там були. І маємо для того забезпечити те, щоб в нас далі працювали школи, щоб в нас далі працювали заклади освіти, заклади культури, позашкільні заклади освіти, щоб цей гвинтик показав, що вони потрібні нам, що вони не дарма там лишили своє здоров'я, бачили чи захіття, що не дарма вони там страждали і втратили багатьох близьких для них людей, що є куди повернутися. Тут не так страшно, тут немає винищення. Але останні події показують, що, ну, нам далеко ще до того всього. І аби, як не прикро це визнавати, як не гірко, якщо там, якщо ми тут не наведемо ладу, то і перемоги там не буде. Воно йде одним шляхом. Вони там, а ми тут. Даємо раду і піднімаємо нашу Україну, нашу націю і наближаємо таким чином до перемоги. Так, ми чекаємо на хлопців. Але не просто пасивно, а робимо усе, щоб та держава міцніла, щоб ми могли їх підтримати, а не вони нас. І я вважаю, що тільки освіта, вона дає можливість
нам досягнути майбутнього. Бо якщо ми закриємо школу, про яку любов до дітей, про яке майбутнє ми можемо говорити? Коли кажуть, що там витрати, економія коштів, хай кожен із чиновників і тих місцевих представників місцевого самоврядування передивляться свої зарплати, свої премії, і тоді ми поговоримо про економію, кажу. Я все розумію, багато чого немає, багато недосконалості, багато чого треба змінити. І, можливо, багато в чому і потреба є у тих коштах, але не такою ціною, не такою страшною ціною. Сьогодні, забравши від дітей, завтра ми їх просто втратимо. Ми не повернемо це покоління. Це буде втрачене покоління, втрачений час, втрачена Україна. Я вам бажаю успіху. Я вам бажаю перемоги. Дякую. Ми що зустрінемося, ви розкажете, як ви перемогли, як ви відновлюєте школу мистецтв. Дякую вам за підтримку. Можете.